Да. Ну, ты дома такая есть? Такая жена, жена, прижена. Ой, класик. Зараз ми цю цукерку будемо ділити на багато тисяч маленьких цукерочок. Ух ти, класик. Прикольно. Багато-багато. Я б тісно всі цукерочки з'їв. 100 цукерочок. Це клас. Добре, я близько не буду підходити, щоб було місце. Іншим рухатися. Баран туди всі інші. Ну, чому капець, 200 місяців?